300 мільярдів доларів репарації Україна вимагатиме від Росії. Таку суму компенсації оцінили у Мін'юсті. Хоча у відомстві і визнають, збитки від вторгнення окупантів значно вищі. Але озвучена сума у 300 мільярдів доларів відповідає розміру заморожених активів Банку Росії у країнах Великої Сімки. Про це зараз якраз і говоритимемо з Денисом Малюською, міністром юстиції України. Пане міністре, вітаю вас. Добрий день. Отже, 300 мільярдів доларів репарації ми розраховуємо отримати від Росії. І от чому саме про таку суму йдеться? Саме тому, що вона на рахунках і заморожена? Чи, можливо, ми хочемо ще й більшого? Ми, безумовно, хочемо більшого, а меседж про 300 мільярдів був щонайменше 300 мільярдів. Його можна перекласти іншою мовою – заберемо все, що у них є за кордоном. Тобто, як перший крок, у них, принаймні, як вони декларували у звіті Центробанк Російської Федерації влітку минулого року, що у них за кордоном 300 мільярдів доларів розміщено золотовалютних резервів. Протягом певного періоду часу цю суму приблизно підтверджували і бізнес-аналітики, і керівники окремих державних установ наших партнерів. Тому ми орієнтуємось на цю цифру. Хоча, безумовно, перед початком війни росіяни намагалися забрати частину своїх коштів з країн Заходу і перекинути їх, наприклад, у той самий Китай. Тобто, безумовно, сума збитків більша, ми будемо вимагати суму більшу, але, принаймні, виходячи з реалій, те, що в них є за кордоном, це схоже на 300 мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки. Сума непогана, не маленька, буде служити гарною підтримкою для виплати компенсації та підтримки нашої економіки. Ну, а чи можу я ще спитати, а це йдеться про, ну, якби, живі гроші на рахунках, так? Але ще є активи. Чи існує механізм відчуження активів, ну, так само, як це роблять, наприклад, з боржниками, котрі не можуть заплатити кредит? Насправді, от якщо зовсім так вузько-юридично підійти, то механізмів відчуження ні коштів на рахунках суверенних Російської Федерації, чи коштів, чи, верніше, активів інших, як то, наприклад, нерухомість, зараз не існує. От якраз проблема в тому, що ми активно ведемо перемовини з нашими західними партнерами з тим, щоб такі механізми були створені, і в нас ми вже знаходимося досить такому, на гарному етапі перемовин. Як тільки ми домовимось про, формалізуємо нашу домовленість, там, умовно, попередня домовленість чи попереднє розуміння у наших партнерів, що кошти золотовалютних резервів треба передавати Україні, вона, в принципі, є. Тому що з ким ми, з якою країною ми не розмовляли, політична згода є. Питання було лише в тому, що надайте юридичний інструмент, як це зробити. От юридичний інструмент ми зараз створюємо. Це буде великий міжнародний договір, де країни зможуть приєднуватись і на виконання цього міжнародного договору передавати нам активи і знімати імунітет з активів Російської Федерації. Тому що, нагадаю, золотовалютні резерви Російської Федерації захищені такою штукою, як називається суверенний імунітет. Тобто одна країна не може щось в іншої відбирати просто так. А якщо це буде міжнародний договір, це буде така можливість існувати. Відповідно, перший етап відібрання російських активів – це суверенні активи, це близько 300 мільярдів доларів. Другий етап складніший, набагато триваліший – це відібрання інших активів, наприклад, активів державних компаній російських або навіть активів російських олігархів. Але от останній етап – це вже судова тяганина і це вже роки. Це вже найскладніше з юридичної точки зору. А хто може стати гарантом України у цьому питанні, у цих всіх процедурах міжнародних, у генеруванні нового, я навіть не знаю, як це сказати, нових правил, нового законодавства, так? От тут гарантів немає ніяких, тут ми гарант самі по собі. Тобто це наша робота обійти усіх наших партнерів, це наша робота провести роботу в міжнародних організаціях, в Генасамблеї ООН, в організаціях, структурах управлінських Євросоюзу, Ради Європи. Тобто це та робота, яку от ніжками, зокрема, мої колеги у Міністерстві юстиції, іноді і я, робимо постійно протягом останніх кількох місяців з тим, щоб отримати цей результат. Це складна, така муторна,
процедура перемовин. Спочатку презентувати концепцію, як ми це в широкому розумінні бачимо, потім перейти трошки до юридичних деталей. Потім, коли ми отримаємо згоду принципово на те, що можна рухатись в цьому напрямку, отримати відповідні рішення, які дають зелене світло від міжнародних організацій. Потім перейти до тексту міжнародного договору і, власне, погодити усі формулювання кожну кому. Тобто це така дипломатично-юридична робота, яку потрібно робити щодня, і де без нас воно ніякий гарант цю роботу за нас не зробить. Робити щодня, і природне питання виникає, і як довго? Гарне питання. От в ідеальному світі, от прям в ідеальному, от всі одразу погодились і всі почали робити, рухатись в одному напрямку, це могло б бути підписання відповідного міжнародного договору і його ратифікація зима, наприклад, найближче. Як розподіляти, це вже залежить від того, від змісту цього міжнародного договору, як швидко можна ці кошти було б розподіляти. Але ключова проблема. Ми то от кожного дня рухаємося в цьому напрямку, ведемо перемовини, складаємо юридичні документи, презентуємо концепцію. Але ключова історія в тому, що кошти не у нас. От якщо б кошти знаходились на території України, ці золотовалютні резерви, все б рухалося б швидше і інтенсивніше. А кошти знаходяться на території наших західних партнерів. Відповідно, все залежатиме від того, коли буде згода лідерів країн підписати відповідний документ, коли буде згода парламентів його ратифікувати, і коли, от, напевно, найскладніший етап, коли юристи цих країн, ключові юристи, скажуть, що да, так ви праві, дійсно, це найоптимальніший і правильний юридичний шлях. Тому що політики, вони з ними простіше трішки, політики реагують на електорат, реагують на міжнародну кон'юнктуру, реагують на питання потреб, і вони швидше надають свою згоду. А юристи – це така штука трошки консервативна, знаєте, от століттями було так от по одному, а тут от українці кажуть, а давайте тепер ми все змінимо, буде трошки по-іншому. Відповідно, ламати через коліно західних юристів – це штука складна, переконувати їх – штука складна, всувати чи переконувати в правильності іншого світогляду, іншої концепції – теж складно, але можливо. Тобто на даному етапі ми не бачимо якихось ключових великих перепон, що це справа не здійснена, що це неможливо, що це нереально. Все можливо, все реально. На кожних перемовинах, на кожних зустрічах нам дають, так скажімо так, ми загалом ок, але давайте отут от 1, 2, 3, 4, 5. І оці 1, 2, 3, 4, 5, вони різняться в кожній країні, але в принципі йдемо у заданому напрямку і результат отримаємо. Я, звісно, не юрист, але, що називається, на хлопський розум, мені здається, що такі зміни, якщо вони, коли вони настануть, а ми всі на них сподіваємося, це повинно якось вплинути на взагалі оцю всю на світове, як правильно сказати, майнове право, чи не так? І право недоторканність майна, наскільки я розумію, це одна із засадничих якихось із засад взагалі демократії і ліберальної економіки. Ви абсолютно праві. Тобто, в принципі, коли ми цього механізму, коли ми цей механізм імплементуємо, це змінить статус-кво держав чи їхнього майна у світі. Тому що зараз майно держав недоторкане, ну, практично завжди. Виключення, коли це майно держав, суверенне майно, хоч якось відбирали, це одиничні випадки щодо невеликої кількості, невеликих сум і, скажімо так, м'яко кажучи, неважливих країн, і то в них повністю ніколи його не відбирали, а лише обмежували у користуванні. А те, що буде існувати можливість відібрання суверенного майна у випадку, якщо країна починає агресію, напад на іншу країну, це дійсно змінить баланси сил в світі.
Це дійсно такий складний юридичний крок, але я не можу сказати, що це прям от зовсім щось нове, що ніколи не траплялось раніше. Ну, наприклад, терористичні організації. Чи майно набуте підозрілим або необґрунтованим шляхом. Там теж був завжди захист права власності, що не заважало західній цивілізації, західним країнам відбирати це майно. От прям атош так. Зараз, наприклад, механізми, пов'язані з терористичною діяльністю, з тим, щоб блокувати таку діяльність і відбирати активи, вони от просто працюють як швейцарський годинник. Точно, структуровано, оперативно, легко. А от активи країни-агресора – це інше явище, такого звіра в Європі ще не було. Вони ще не розуміли і не розуміли, як з ним працювати потрібно, тому це нове. А нове для консервативної Європи і ще більш консервативних юристів у консервативній Європі – це такий складний крок вперед. Але, скажімо так, наші консервативні західні партнери і так вже зробили багато чого, чого вони самі від себе не очікували. Я думаю, що навіть якщо вони не очікують від себе і передачі золотовалютних резервів, це все одно відбудеться. Але можу сказати, що очікують. Насправді, не треба тут бути занадто сором'язливим. Політичні меседжі вже чимало лунали про те, що така готовність є, і вона чим далі, тим буде збільшуватись з дуже простої причини. Росія робить все, щоб загнати економіку Євросоюзу і західних країн у цілому у кризу. Економічну, енергетичну кризу, будь-яку кризу. Відповідно, в таких умовах не передати Україні кошти Російської Федерації, при тому, що коштів у наших європейських партнерів і для себе будуть в дефіциті, щоб справитись з економічною і з енергетичною кризою. В таких умовах це дуже правильний політичний крок. Тому, б'ючи по економіці Заходу, Росія сама створює умови для того, щоб Захід передав нам російські золотовалютні резерви. В цьому плані вони талановито стріляють собі у ногу, і ми цьому в цій частині безумовно раді. Пане міністре, я вам дуже дякую за розмову. Я нагадаю, що на зв'язку був Денис Малюська, міністр юстиції України. Дякую за розмову і за вашу і інших юристів тяжку роботу, але таку необхідну. Дякую. Дякую.